23-й всеукраїнський конкурс юних вокалістів «Соловейко» зібрав близько сотні виконавців з 11 областей України. Як і торік, члени журі прослуховували більшість учасників дистанційно. Наші діти з України, з різних областей ми відслуховували. Із Харкова були, із Миколаєва, і були там Черкаси, ну, з різних таких куточків, де і з місць небезпечних, да, і з більш безпечних, а також наші дітки за кордону підключалися, хто поїхали, вимушені були виїхати з України в зв'язку з війною. В програмі музичного форуму були твори українських авторів, а також народні пісні в обробці. «Соловейко» – конкурс із багатою історією, який допоміг розкрити чимало талантів. Серед колишніх учасників конкурсу нині є високопрофесійні викладачі, митці та виконавці, які підкорюють світові сцени. Всі митці вважають, що вокальна школа, саме Криворіжжя, вона потужна, вона дуже така змістовна і готує хороших і добрих фахівців не тільки для по професії музичних шкіл, вони потрапляють до музичних академій України, і тоді їм відкрита така великий шлях до самих цікавих і самих потужних сцен світу. Такий вже, як я брала участь, коли була в музичній школі. Журі дуже прискіпливо оцінюють. Призери «Соловейка» минулих років і в журі. Цьогорічна суддівська команда міжнародна, адже учасників прослуховували ще й митці з Іспанії, Португалії, Чорногорії та інших країн. Це неабияк додало хвилювання юним виконавцям. Проте професіонали визнали високий рівень учнів і щиро раділи їхнім успіхам. Члени журі звертали увагу на кожну деталь – від костюму до художнього образу, який передавав кожен учасник. Та дуже радує, що кожного року цей рівень росте, учасники стають дедалі професійніше і більш ретельно підходять як до вибору програми, так і до, власне, свого виступу. Загальний рівень вийшов дуже високий. Дітки дуже приємно вразили, і ну саме через те, що ну я розумію, що дітки, тобто це робота викладачів. І от видна ця робота викладачів, глибока, змістовна робота. Гала-концерт організатори конкурсу провели у Кривому Розі та транслювали його онлайн. Виступи членів журі стали подарунком конкурсантам, їхнім рідним та усім меломанам. Кульмінацією гала-концерту став виступ оркестру музичного коледжу та зведеного хору професійних колективів міста. Переможців всеукраїнського конкурсу юних виконавців «Соловейко» знатимемо за тиждень. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.